Встановлені цього тижня по вулиці Яновського торговельні ядки таки знесуть. Про це повідомив перший заступник міського голови Кіровограда Володимир Канішев. Раніше посадовець обіцяв повторно зустрітися з місцевими жителями, але вже разом з власником землі для вирішення питання. Власником виявився директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ринок Престиж» Михайло Жаданов. На зустріч з жителями будинків по Яновського забудовник так і не прийшов. Та, за словами заступника мера, в найближчі дні він все ж звільнить газону частину вулиці від кіосків. Землю підприємець отримав від міської ради ще 6 років тому. Втім, дозволу на встановлення ларків немає. Значить, в течение 2-3 днів їх не буде. Їх демонтують і вивезуть. Значить, далі це вже питання наші, як вирішувати ми будемо земельні питання. Але у мене є велика надія, що їх більше здесь не появится. Они здесь больше не появятся. Довольны. Через 3 дня посмотрим, когда уберут киоски. Это будет одно. Когда их не будет устанавливать через год, это будет другое. Если их не будет, ну, будем опять обращаться к мэру, первому заместителю мэра.